У рамках впровадження проєкту за ініціативи першої леді країни Олени Зеленської у Солотвині обладнали усі комунальні заклади громади пандусами, табличками і шрифтом Брайля та усім необхідним устаткуванням, аби зробити пересування маломобільних громадян комфортним та безпечним. До кожного з об'єктів, які знаходяться в відповідальності селищної ради, зроблені пандуси, зроблені елементи доступності, як тактильні плитки, як шрифти Брайля, виставлені в установах, за які відповідає селищна рада, безбар'єрність зараз, можна сказати, є. Розпочали впроваджувати ініціативу ще у 2021 році. Проте значні роботи розпочалися у 2023-му. Пріоритетним завданням було встановити обладнання біля медичних установ та соціальних закладів. Також відповідні таблички знаходяться біля ЦНАПу та селищної ради. Перші етапи проєкту безбар'єрності ми почали впроваджувати, починаючи з 2021 року. Активізувалися в 2023 році, так як була прийнята програма на рівні області. Для того, щоб прийняти міри по безбар'єрності, нами було обстежено всі наші будівлі, включаючи школи, включаючи адміністративні будівлі, обстежено повністю весь лікарні, аптеки, медичні установи, соціальні установи. У нас є центри реабілітації, практично всюди елементарні речі по безбар'єрності були зроблені. Як розповідає головний архітектор, роботи вдосталь. Облагородження територій, які ще потребують пандусів та відповідних знаків для орієнтування, продовжать вже найближчим часом, аби кожен житель громади мав змогу із комфортом пересуватися. Елементарні речі зроблені у всіх школах, але хотілося б забезпечити школи ліфтами для учнів і для доступу інклюзивного доступу до другого поверха. Тобто школи, які мають більше одного поверха, передбачається, що ми будемо поступово, починаючи з, можливо, і цього року, обладнувати ліфтами. Наступним кроком у облаштуванні безбар'єрного простору стане встановлення ліфтів у закладах освіти громади.